Народжений ніким. Скоро нарешті настане Різдво. Є щось особливо чарівне в цьому особливому дні, правда ж? Чому так? Невже через подарунки, прикраси, обіди й зустрічі з рідними та друзями? Можливо, так, але є щось значно важливіше. Це тому, що скоро по всьому світу святкуватимуть народження Спасителя. Згідно з Ісаїєм 9:6-7, можна припустити, що пророк передбачав народження земного царя з фанфарами, парадами та святами. Але Бог мав інші плани. Ісус, Месія, повинен був народитися без ушанування героя. Він мав народитися ніким. Він народився не в багатстві, силі чи честі. Він народився навіть не в будинку, а в хліві, в оточенні тварин, у незаміжньої дівчини-підлітка. Він народився не як цар. В Ісаї 53:2-3 сказано: «Він виріс перед Всевишнім, мов кволий паросток, як корінь у сухій землі. Не було в ньому ні краси, ні величі, які б звертали на нього увагу. Не було в ньому принади, яка б привернула нас до нього. Люди зневажали й уникали його, як такого, хто постійно хворів. Досто він не знав, що таке страждання, на кого люди відмовляються дивитись, його зневажали». Не герой, ніхто. Але в цьому і полягала пишність приголомшливого Божого дару нам. Справжня краса, сила та призначення нашого Спасителя мали розкритися в його вченні, співчутті, любові та нарешті у його жертві. Христос прийшов на землю і жив тут найневибагливішим чином, аби в першу чергу випробувати наші власні радості, страждання, пристрасті та скорботи. Це ставило його в рівні умови з кожним із нас. Отож, незабаром ми святкуватимемо народження царя. І не просто царя, а царя царів, який здатний по-справжньому зрозуміти наші найбільші радості та найглибший біль. Щось мені підказує, що скоро ви відчуєте одну з цих емоцій. Можливо, в день Різдва ви будете наповнені радістю. А можливо, це буде найважчий день для вас у році. Але в очах свого Небесного Отця ви не ніхто і ніколи ним не будете. Ви дорогоцінне, улюблене та бажане дитя Боже, створене за Його образом і подобою. Ви – це дар в його очах, і я молюся про те, аби ви знайшли розраду в цій істині. Хай буде з вами сьогодні мир Христа. Щасливого Різдва!